Вишивану карту привезли зі Скали-Подільського і Борщівського району, а до цього вона встигла побувати уже в 15 областях нашої країни. Люди з охотою брали до рук голки з нитками, об'єднуючись у спільній молитві за єднання України. Розміри карти 3 метри на півтора. Це є мапа, яка вишивається хрестиками, акриловими нитками. По боках розташований борщівський орнамент, та як символ, що карта має, звідки вона почала свій шлях. Це є своєрідне молитовне поле єднання всіх українців. Відколи проект мандрує країною, у ньому вже взяли участь майже 6 тисяч людей. На карті є і наш український Крим, який символічно вишили синіми нитками. Люди з задоволенням залишають хрестики на цій області для того, щоб підтвердити тим, що Крим є наш. І що цікаво, ми хоті просили, щоб трішки залишили для того, щоб і в Києві кримські татари, які є переселенцями, теж могли залишити свої хрестики. Але карта, попавши в Луганськ, там люди не витерпіли, зважають, що Крим вже наш. І вони також залишили, просто-напросто зашили весь Крим. Проект стартував ще торік, 22 червня, тож зараз він фактично на фінішній прямій. Залишилось докласти зовсім небагато зусиль, щоб завершити роботу над цією картою. Працею рук вишиваються узори, вишивається Україна, а серцем, молитвою будується духовна Україна. Тому дуже важливим є, щоб всякі добрі справи робити з Божим благословенням і з молитвою. І ось після урочистого моменту освячення тернополяни нарешті змогли доторкнутися до полотняної мапи. Поруч зі мною Майя Юркевич. Попри свій молодий вік, вона вишиває майже з дитинства, зокрема практикує борщівську давню вишиванку. Сьогодні вона теж долучилася до акції і покладе декілька своїх стіпків на цю мапу України. Що для вас означає участь в цій незвичній такій вишивальній акції? Для мене, перш за все, це приєднатися разом з усіма присутніми до такого чудового проекту і приєднатися до соборності України, тобто покласти свій стібок, внести свою лепту в такий хороший вишивальний процес. Чесно кажучи, хрестиком я вже не пам'ятаю, коли вишивала, оскільки зараз практикую зазвичай вишивати давніми традиційними техніками, але з радістю приєдналась до цієї акції і допоможу своїм таким от вмінням вишивати. Можете зробити це зараз. Серед тих, хто долучився до вишиття, було багато школярів, а також дорослих жінок та навіть чоловіків. Анжела Шова, Оксана Галіяш, Вісті ТТБ.